модернізація системи водопостачання в Миколаєві. Верховна Рада ратифікувала угоду з інвестиційним банком. Магістральний тепловоз відремонтували на Миколаївському заводі. Доброго дня, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Верховна Рада України затвердила грантову угоду з Європейським інвестиційним банком щодо модернізації системи водопостачання в Миколаєві. Грантові гроші у сумі 5 мільйонів 110 тисяч євро спрямують на поліпшення ефективності роботи насосних станцій, водопровідних і каналізаційних мереж в місті. Це, в свою чергу, дозволить протягом року після завершення робіт скоротити витрати електричної енергії на перекачування води щонайменше на 10%. Про це йде в проєкті «Миколаївводоканалу». Період виконання грантової угоди – 36 місяців від дати набрання чинності. Перший транш від банку становитиме 1 мільйон 300 тисяч євро. Нагадаємо, грант надається Україні на безповоротній та безоплатній основі. Із цеха Миколаївського тепловозоремонтного заводу випустили, за словами директора В'ячеслава Сімченка, найбільший на пострадянському просторі магістральний тепловоз. Так виглядав тепловоз, коли його привезли до Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Виконавчий директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу Сергій Рой говорить, перш ніж керувати локомотивом, машиністам потрібно підвищити кваліфікацію. Цим тепловозом мало хто може управляти. Цим тепловозом мало хто може керувати, тому що навіть в керуванні тепловоза застосовані нові рішення, які дозволять мінімізувати вплив машиніста на керування. Всім машиністам, які будуть на цьому тепловозі, доведеться пройти курси підвищення кваліфікації на керування даним локомотивом. Сергій Гринків – один з тих, хто збирав тепловоз. Говорить, доводилося навіть ночувати на роботі, аби добитись такого результату. Встановлювали дизель на нього. Дизель-генератор бельгійський, компресорну установку, зробили шахту охолодження, повністю всі нові трубопроводи, пневматику, автоматику. Директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко розповів, що тепловоз прийшов майже рік тому. Від нього залишився тільки дизайн і рама. Все інше переробили з урахуванням сучасних технологій. Те, що вийшло, можна назвати маленькою науково-технічною революцією. Ми дійсно довели, що Україна здатна не тільки купувати нове за кордоном, а здатна виконувати висококваліфіковані роботи на найвищому рівні. За підсумком, ми отримали локомотив, який відрізняється від стандартного тим, що він возитиме більше вантажів, і у нього буде економічніша витрата палива. Роботи тривали рік. Замовником виступило приватне акціонерне товариство «ArcelorMittal». Вартість В'ячеслав Сімченко не називає. Говорить, модернізація у кілька разів менша, ніж вартість нового тепловозу іноземного виробництва. Сьогодні-завтра локомотив відправлять замовнику. Працюватиме він на кар'єрі. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Патрульні поліцейські у ролі помічників Святого Миколая. Правоохоронці відвідали три родини, які мають статуси малозабезпечених чи виховують дітей-сиріт, та вручили їм подарунки. Доброго дня! Доброго дня! Чи святого? Звісно. Ой, смотри, починають доставати. Здорово, які подарунки! Да. Это кому у нас? Давай посмотрим, кому это. Подожди, это Витеньке. Да. Это твое, зайка. Спасибо. Пожалуйста. Це родина Дерезюків. 31-річна Інга Дерезюк – мати чотирьох дітей. Найменшій донечці Єві – 5 місяців. Старший син, 7-річний Кирило, у школі. Подарунки приймають молодші брат та сестра Віктор та Кіра. Я їй віддам цю ігрушку, це я з нею віддам. Цю ігрушку, це мені, я з нею буду грати. Вона моя сестричка. Мені коли позвонили, то я навіть не повірила в те, що таке може бути. Що поліція розвозить дітлахам подарунки. У мене таке вперше. У нас сім'я дружня. Ми з чоловіком не ругаємося. Діти полюбляємо дітей, діти нас полюбляють. Звичайно, не слухаються, можуть і по жопі отримати, ну це вже таке. А так, все добре. Звісно, живемо бідненько, але дружно.
Акції патрульні влаштовують другий рік поспіль. Ми в цьому році вирішили підійти трішки з іншим підходом. Ми почали спілкуватися з дітьми, і перед тим, як прийти до них, ми запитували у них, які саме вони подарунки хочуть отримувати на День Святого Миколая. І вони були дуже задоволені не тільки лише від подарунків, а коли отримує те, що він давно хотів отримати, але за певних життєвих обставин йому не могли це купити. Наступна родина Молдовану. Бабуся Галина Андріївна протягом 10 років самостійно виховує онука Андрія. Хлопець колекціонує ляльки. Мріє стати стилістом, тому тренується на них робити зачіски. У подарунок від патрульних отримав те, що загадав на День Святого Миколая. Monster High – це кукли, які навчають бути добрими і, не знаю, вони гарні. Ось ця конкретно тобі подобається? Так. Так волоси, як там у неї? Волосся гарне, наряд гарний. Андрій запропонував зробити зачіску патрульній Юлії Рябокінь. Я думаю, що вдалося у нас дуже чудово, так? Мені подобається зачіска, я люблю взагалі, коли мені щось якісь роблять зачіски, коли порпаються в моєму волосі. Не було боляче, він то дуже обережно все робив, ну, мені дуже сподобалось. Отримав подарунок 13-річний Ілля Грушин. Хлопця виховує бабуся. Підліток захоплюється комп'ютерними іграми, планує займатися кіберспортом. Поліцейський подарував йому портативну колонку. Це вперше таке. Дуже несподівано. Подарунки придбало коштом управління патрульної поліції, витратило близько 10 тисяч гривень. Поліцейські планують протягом новорічних свят відвідати ще 15 родин. Кожна дитина з них потребує свято. Свято саме в цей день. І коли вони отримують ті свої подарунки і посміхаються, і кожен з них тягне ручку і говорить тобі дякую, це саме приємніше, що може бути взагалі. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у баскетбольній суперлізі «Парі-матч» відбудеться південне дербі. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» прийматиме Одесу. У сезоні 2019-2020 команди вже зустрічалися. 31 жовтня у Одесі перемогли господарі 74-73. У турнірній таблиці обидві команди перебувають у зоні плей-офф. В активі Одеси 7 перемог і 6 поразок. Команда Олега Юшкіна на четвертій позиції. Корабели з 12 матчів виграли 4 і посідають 7 місце. У останніх 5 зустрічах одесити здобули 4 перемоги, в тому числі 14 грудня у протистоянні з поточним лідером чемпіонату Прометеєм. Позитивний баланс у 5-матчовому відрізку мають і підопічні Віталія Чернія – 3 перемоги і 2 поразки. Але остання гра проти Дніпра завершилась не на користь команди з півдня. Дербі Миколаєва і Одеси відбудеться на паркеті спорткомплексу «Надія», стартовий свисток арбітра о 19:00. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вдалого дня. Більше новин розкаже Олександр Гордієнко вже о 17:00.